Ми пропонуємо на сьогоднішній день внести зміни в наші вже діючі соціальні програми – районні, міські, сільські. Це не такі великі кошти, і вирішити питання щодо додаткової пільги вже за рахунок коштів сільських, місцевих, районних бюджетів вказаним сім'ям. Я сьогодні попросив всіх голів адміністрації, міських голів, які були присутні, голів районних рад, все ж таки, щоб вони долучилися і впровадили саму цю ідею, тому що підтримка вкрай цим родинам, які втратили найдорожче це і своїх чоловіків, і своїх синів під час захисту в зоні АТО, від нас потрібна.